Сєвронецьку ремонтують. Це відео журналісти М-студіо знімали у вересні 2016 року. Хоч заторів у місті тоді через капітальний ремонт робіт вулиці вистачало, однак надії на якісний ремонт, які власне обіцянки, давали терпіння ужгородцям. Та не минає і 3 місяців, картина наступна. Зійшов сніг, зійшов асфальт. На жаль, такі реалії в Ужгороді. Чи не на кожній дорозі після сходження ожеледиці утворилися ями. Постраждала і вулиця Собранецька, на якій, варто зазначити, тільки нещодавно закінчився капітальний ремонт. Містянам обіцяли нову, якісну дорогу, як то кажуть, на роки. Складові для асфальту везли аж із Житомиру, однак навіть житомирський асфальт не витримав закарпатської зими. Стан взагалі ніякий. Проїхати, коротше, на дорозі не заснеш. Потрібно більше контролювати про це, як кладеться це покриття і дотримуватися всіх технічних вимог. І не сотні, і не тисячі гривень було витрачено із місцевої казни на ремонт. А скільки? Зараз точно можу вам, не пам'ятаю зараз кошти, тому що я не можу. Нагадаємо пану Андрієву, ось його інтерв'ю у муніципальній газеті «Ужгород» за 29 вересня 2016 року. Цитую. На дороги цього року у нас передбачено майже 40 мільйонів гривень, ще майже 6 мільйонів буде використано із тих, що для Ужгорода пролобіювали народні депутати України із державного бюджету. Уже зроблено реконструкцію вулиць 8 березня, Можайського, капітальний ремонт на Барвінковій, Радищева, Баб'яка. Укладено угоди і в планах провести оновлення Собранецької від Підгірної до Митної, Закарпатської, Стефаника, Воз'єднання, Дунаєвського, провулку Університетського та інших, відзначив Андрієв в інтерв'ю. Із цих коштів майже 3 мільйони планували витратити на ремонт Собранецької, однак сьогодні його якість ми бачимо. А от чому склалася така ситуація? У всьому винні тендери, каже мер. Я абсолютно з вами повністю згідний. Неякісно проведені там капітальний ремонт дорожнього покриття, складні дефектні акти. Зараз проводяться експертизи, ми будемо звертатися в тому числі і до правоохоронних органів. Тендер виграли, мусили робити. Такий закон. Майже 2 місяці вулиця Собранецька – топ-тема у соцмережах. Віктор Щодей, у свою чергу, переконаний, чиновники мерії навпаки намагаються обходити тендери своїми шляхами. І схем для цього є маса. А от як одна із них – поділити одну вулицю на 2 частини. Розповідає про приклад Капушанської. Вони не хочуть думати, як зекономити міські кошти. Що відбулося? Вони взяли і Капушанську розділили на 2 частини. Від Петефі до Новака і від Новака до Білочки. І що вийшло? На одну частину 1 мільйон 499 тисяч, і на іншу частину там 1 мільйон з лишнім. Тобто вирішили, що вони будуть самохитрі, розумні і обійдуть тендерне законодавство. Але забули, що є стаття 5 закону відповідного, яка забороняє цілісний об'єкт ділити на 2 частини. Депутат у свою чергу подав заяву у поліцію, де вже розпочали кримінальне провадження. А ось, власне, і архівний коментар ВО директора департаменту міського господарства, яка і розповідає про те, як поділили Собранецьку. Але що ви розуміли, ця вулиця буде розбита на 2 ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності. В чому суть? Чим більше вулиця поділена, тим менша сума витрачається на ремонт, тим більше шансів обійти тендер. Та все ж таки це питання правоохоронних органів. Та от що робити жителям міста, яким доводиться нищити свої автівки? Адже після зими жодної придатної дороги майже не залишилось. Мер обіцяє, ремонти будуть і вже незабаром. Силами 3 підприємств цей ямковий ремонт продовжується. Я думаю, що на цьому тижні ми його закінчимо. Щодо проведення капітальних ремонтів, проекти у нас є ще з минулого року, в кінці березня, тому що ми оголосили тендерні процедури. Варто сподіватися, що питання доцільності коштів правоохоронці візьмуть на контроль, а підрядники розпочнуть робити свої роботи якісно.